На календарі 1 березня, вівторок. Сонце зійшло о 6:31, захід о 17:38. Місяць у Скорпіоні, йде 22-га місячна доба. За народним календарем 1 березня Явдоха Плющиха. У цей день зиму ламає, новому сезону доріжку дарує. Перший день весни. В народі говорили: «Матінка весна всім красна». За народними прикметами, якщо в перший день весни погода хороша, можливі пізні заморозки. Вперше на небі з'являються купчасті хмари. А ось якою буде погода сьогодні, 1 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 1 березня 2016 року у Миколаєві та області вранці мінлива хмарність з проясненням. По області місцями короткочасний дощ, у місті без опадів. Вітер південно-східний – 3,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 756 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря – 69%. У Миколаєві нічна температура – 5 градусів вище нуля, а в день – 13 градусів із позначкою «плюс». На територію області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується 4-6 градусів тепла. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 7-13 градусів із позначкою «плюс». Це був прогноз погоди на 1 березня. Миру, щастя та злагоди вашому дому!